Що чекати українцям, чи зможуть домовитися і вирішити конфлікт дипломатичним шляхом, а також проаналізуємо ті зустрічі, що вже відбулися з гостем студії, дипломатом, головою Майдану закордонних справ і в минулому генконсулом України в Стамбулі Богданом Яременком. Добрий вечір, пане Богдане, дякую, що прийшли. От на вашу думку, от ми вже сказали про те, що ще три дні наступні будуть домовлятися. І Меркель летить, і в Берліні, але знову повертаються до мінського формату. Чому нічого нового не знайшли і знову до цього, і наскільки воно життєве і реальне, по-вашому? Чи не є це взагалі від початку якимось мертвонародженим? Ну, бачите, неможливість домовитися випливає, перш за все, з небажання Росії поки що домовлятися. Росія поки не залишає спроби досягти більших результатів на полі бою, тобто військово-терористичними підривними методами, розхитати ситуацію на фронті, всередині України, по-перше. По-друге, тому що пропозиції сторін на мирних переговорах мають взаємовиключаючий характер. Україна, яка пропонує свій, устами президента, пропонує свій план мирного вирішення, і частина цього плану Мінські домовленості, вони спрямовані на повернення окупованих територій в рамки українського законодавства, тобто повернення їх... Як це було до того, да? Так. Угу. Це, звичайно, не влаштовує Путіна, не влаштовує терористів, які воюють за цю територію. Нас же не влаштовує спроби Путіна залишити цей конфлікт в рамках території України. Тобто, надати повноваження цим регіонам, надзвичайні якісь, федералізувати Україну і так далі. Це тим, те, що Оланд тут говорив, що все-таки це має бути автономно. Але виходить, що тоді фінансувати має Україна, а умови буде диктувати Росія. Звичайно, це абсолютно аморальний підхід, оскільки населення України, яке постраждало внаслідок цієї війни, повинно буде фінансувати тих, хто от терористів, які залишаться, для них вимагаються пільги, імунітети, від, в тому числі юридичного переслідування і так далі. Тобто, фактично, ми отримуємо узаконення цієї терористичної влади за наш рахунок. Це не влаштовує Україну, воно не може Україну влаштувати будь-хто, хто запропонує таке примирення, він приречений як політик на нашій країні. От через те, що ці погляди не співпадають і є прямо протилежними, ми не можемо досягти зараз ніяких домовленостей з Російською Федерацією. І це, здається, мені диктує необхідність пошуку зовсім інших концептуальних підходів до вирішення проблем. Я ще раз повторю, чому саме мінський формат, чому не женевський? Дехто з експертів каже, що треба взагалі було стояти от на будапештському варіанті, там і все. І що стосовно здатності домовлятися, той же Штайнмайєр, от щойно в сюжеті було, що він каже, що розвиток подій залежить від здатності сторін протистояння домовлятися. Хто не вміє домовлятися, туди вже стільки разів їздили домовлятися. Де гарантія, що зараз домовляться? Ну, пан міністр закордонних справ Німеччини дещо передьоргує в цьому питанні. І наступна його цитата була, як на мене, з нею просто не може погодитись українська дипломатія. Так, тобто озброювати Україну ж треба зовсім не для того, щоб роздмухувати війну, а для того, щоб припинити, захистити оборонятися. Себе. Так, оборонятися. Через те таке передьоргування, воно не на користь керівника голови зовнішньополітичного відомства Німеччини грає. Для мене велике питання, чому, наприклад, за столом переговорів немає Сполучених Штатів Америки? Хто цього не хоче? Цього не хоче Росія, чи цього не хоче Україна, чи цього не хоче Європа? Це теж одне з питань, на які треба дати відповідь, оскільки Америка залишається глобальним гравцем, і всі зараз спостерігають уважно за тим, що вирішить Вашингтон. Надавати Україні озброєння чи ні? Тобто, і це ж ми розуміємо, що це один з дуже великої кількості кроків, які може вжити Вашингтон для того, щоб вплинути на Росію. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки лише вступають в гру активно ось цією кампанією, чи давати, чи не давати Україні озброєння. А далі може бути набагато більше. Через те, звичайно, мені здається, це було б на користь України повернення Сполучених Штатів за стіл переговорів. Але головне, що ми повинні розуміти, нам треба змінити просто підхід концептуальний до цих переговорів. Замість того, щоб домовлятися про те, як повернути ці території в склад України, це неможливо. Ми повинні, це моя думка особиста, надати їм статус окупованих територій, залишити на деякий час спокою, поки ми не знайдемо розв'язки або не зможемо повернути сили. Заморозити, але заморозити не в рамках України, як цього пропонує Путін. Конфлікт залишиться, залишаться всі ті самі учасники, тільки це буде територія України. Я б заморозив би його за рамками України, за межами України, сказавши, так, це наша територія, ми колись повернемось до неї, але зараз це окупована територія. Тобто визнати те, що є насправді. Ми не мають бути наші війська в цей момент. Наші війська мають по-хорошому, вони повинні бути на українсько-російському кордоні.
зоні, але оскільки ми цього досягти зараз не можемо, вони повинні залишатися там, де вони є, на лінії фронту. Ця лінія повинна бути зміцнена таким чином, щоб Росія не мала ніяких сумнівів і терористи, що вони можуть пройти далі. І оце буде розмежувальною лінією, яка фактично і відокремить ці окуповані території від решти України. Виходить, що ви пропонуєте просто залишити ці території, назвати їх тимчасово окупованими, як Крим, а просто звідти відійти і залишити так, як є, не фінансувати, залишити мешканців, які там живуть, і так далі. Звичайно, тобто треба покласти на окупантів повну відповідальність за утримання цієї землі. Вони нищили артилерійськими обстрілами, ракетними обстрілами цю землю, підриваючи мости і так далі. І зараз навдів українських солдатів перекладати видатки на фінансування цих терористів, на відновлення цієї території, це аморально. Я вважаю, ми не повинні на це йти. Через те, це немає вибору іншого. Ми заморозимо цей конфлікт. Замороження почалося з того часу, коли туди приїхало ОБСЄ. І до цього ми прийдемо. Тільки різниця в тому, чи ми заморозимо цей конфлікт всередині України, як громадянську війну, чи назовні, відгородившись від нього. Давайте послухаємо, що кажуть ваші колеги з цього приводу. Ми записали думку низки експертів. Давайте їх послухаємо, а потім повернемось до розмови. Європа і навіть США практично з періоду навіть кримських подій діє неактивно, не відпрацьована реальна дорожня карта і, відповідно, не відпрацьовані дії, я підкреслюю особливо, на першому політичному рівні, на рівні президентів, канцлера, прем'єр-міністрів, тих учасників, які реально можуть впливати на Путіна і, відповідно, реально контролювати ситуацію. Оце велика слабина. Вони завжди надіються, що конфлікт буде там вирішений на Україні десь там далеко, що це не загроза Європі, не загроза тим більше Америці, а посталось і на Мюнхенській конференція прозвучала, як і ми означали, це загроза всьому світу, в першу чергу Європі. І це спонукає до реальних переговорів. Україні прийдеться пожертвувати, можливо, Кримом, можливо, частиною Донбасу, чи навіть всім Донбасом. Немає значення у дискусії щодо широкої автономії, дискусії щодо взагалі виходу Донбасу за межі України, але це очевидно. А це означає тільки одно, що сам по собі компонент мирної дипломатії, дипломатії мирних переговорів не вирішує завдання українців відтворити державну цілісність. І тому стратегування наступної політики потрібно проводити спільно із американцями. Це єдиний союзник, який не відступить від цілей захисту українського суверенітету в силу геополітичної місії, яку він проводить. І, звичайно, тиснути на європейців, щоб вони приєдналися до цього процесу. І всі, в принципі, контакти з російським керівництвом доводять лише, що слова розходяться зі справами, і російський президент остаточно втратив будь-яку довіру своїх західних партнерів. Не лише від боку українського народу, української влади, але і з боку західних посередників. Тому домовитися з російським керівництвом наразі ні про що неможливо, бо його домовленості нічого не варті. Якщо мінські домовленості, протокол і меморандум не були виконані Російською Федерацією, то немає сенсу укладати якісь нові. Потрібно добиватися і наполягати на виконанні попередніх домовленостей, мінського договору, щоб про щось говорити потім далі. Поки світ не змусить Росію серйозно домовлятися, по-серйозному ставитися до своїх зобов'язань, Росія не буде цього робити. А змусити їх серйозно ставитись до цього зобов'язання можуть або довгострокові економічні санкції, тобто треба дати більше часу, або термінова військово-технічна допомога Україні. Бачите, кажуть про те, що треба можна санкціями, щоб змусити і допомога Україні зброєю. До речі, от Меркель має поїхати в Америку, це буде вмовляти, щоб не давали летальну зброю Україні. І чому так проти? Тож Штайнмаєр каже, що ні, не треба. Як вважаєте, чим це пояснюється? Ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що метою візиту Меркель є відмовити Сполучені Штати Америки надавати нам зброю, але, звичайно, українське питання буде в центрі. Фактично, воно є на порядку денному всіх найсерйозніших зустрічей, конференцій, які ми бачили останні дні дипломатичних, безпекових і так далі. Тому що всі розуміють, що світ на порозі війни. І Україна вже платить дуже високу, непомірно високу ціну за елементарне бажання бути незалежною. Через те, але давайте говорити так, що які б не були, навіть якщо Ангела Меркель спробує нав'язати свою позицію Сполученим Штатам Америки, я думаю, що позиція федерального канцлера Німеччини не є вирішальним у прийнятті рішень у Сполучених Штатах Америки, хоча, звичайно, до уваги вона береться. Чому так проти?
Ви знаєте, тому що Росія потрібна Німеччині. Німеччина як економіка може існувати лише продаючи своє високотехнологічне обладнання, свої машини, станки, устаткування. І місць, де його можна продати, в світі не так багато. Через те Ангела Меркель відчуває шалений тиск свого бізнесу і, відповідно, тих політичних лобістів. Зокрема, ось її партнери по коаліції, які яскраво представником є міністр закордонних справ Штайнмаєр. Ось це є таке своєрідне, такою лексикою про фразеологію про мир. Фактично є відстоювання тези, давайте почекаємо, якось воно не будемо туди втручатися, треба шукати спосіб відновлення діалогу. Все йде про фактично відстоювання якихось прагматичних, достатньо інтересів, торгувати, продавати і так далі. І плюс Європа не готова до війни. Європа не готова і в плані існування збройних сил, достатніх спроможностей. Європа 20 років роззброювалася. Кількість танків в Німеччині зараз менша, ніж кількість танків у ДНР, ЛНР. Це треба зрозуміти. І це є велика проблема. І психологічно не готова Європа до війни, військово не готова, економічно не готова. Їй є що втрачати, на відміну від росіян, яким, схоже, вже втрачати нема чого. Ну так, і повертаючись до вашої пропозиції, те, про що ви говорили, заморозити конфлікт. Як вважаєте, яким чином можна Путіна все-таки, ну не знаю, як умовити, але принаймні його примусити піти на такий варіант? А від нього нічого не залежатиме. В цьому і сила ходу із заморожуванням конфлікту своїми силами, ми поставимо його перед фактом, скажемо, будь ласка, ми ні на що не претендуємо, тобто про що ти хочеш з нами далі говорити? Ти хотів говорити про цю територію, питання закрите, ми на неї зараз не претендуємо, вони можуть всі розслабитись, спустити армію, ми не будемо зараз нападати. От, будь ласка, вирішуйте проблеми, ви що там хотіли, значить, пам'ятники Сталіну ставити і так далі. Нема проблем, зараз ви можете робити як держава-окупант все, що завгодно. Ми будемо уважно слідкувати, ретельно слідкувати за порушення прав людини, за дотриманням і так далі. Ось, власне кажучи, треба змінювати підходи до цього. Зараз переговори йдуть по плану, нав'язаному Путіним. Це перша перемога Путіна і основна, навіть не військові, те, що він нав'язує свій стиль переговорів, свій стиль гри. А є інші варіанти? Звичайно. А яким чином? Чому їх тоді не роблять? То який пропоную я? Ну, ви знаєте, тому що Путін страшний. І він хоче здаватися страшним. Не треба його боятися. Треба ставити його в рамки. Треба створювати ситуацію, в якій ініціатива перейде до нас. Не військова ініціатива, звичайно. Не якісь глобальні фронтальні наступи і так далі. Дипломатична ініціатива. Треба створити ситуацію, в якій у нього не буде про що говорити далі. Кому треба зробити? Тому що зрозуміло, от ви за дипломатичний шлях, що військово це не можна вирішити. Люди теж не хочуть війни, хочуть, хай домовляються, щоб менше гинуло просто наших чоловіків, братів, батьків. Але от що зараз зробити і хто має зробити, щоб цим дипломатичним шляхом все-таки змогли це зробити? Ну, принаймні, от в Мінську, наприклад. Ви знаєте, я перш за все хочу правильно пояснити свою позицію, при тому, що я розумію, що треба створювати якісь політичні рамки для вирішення цього конфлікту. Тим не менше, воювати нам доведеться. Це не наш вибір, це не наше бажання. Через те я абсолютно підтримую мобілізацію. Більше того, я вважаю, що військовий стан був би корисним для того, щоб зупинити цю навалу найближчі кілька місяців і перейти до мирного плану. Але, ну, вирішило політичне керівництво інакше знайти розвиток цієї кризи, то будь ласка. Я не бачу можливості досягнення в Мінську ніякого прогресу відповідно до того порядку денного, який сповідує Путін і який сповідує Україна разом з своїми європейськими союзниками. Успішним це не може бути, оскільки завдання сторін прямо протилежні. Давайте на сам кінець все-таки ще раз от підсумую, крім того, що ви сказали, що ще треба зараз Україні поставити на порядок денний в Мінську? Я думаю, що перш за все нам треба відмовитись від самих мінських домовленостей, звинувативши абсолютно відверто, і з цим погоджується весь світ, ЛНР, ДНР і Росію у зриві їх. Треба проголосити статус окупованих територій для ЛНР, ДНР, і треба готуватися до оборони. Ще деякий час Росія матиме можливість активно діяти, намагаючись прорвати лінію фронту, намагаючись дестабілізувати Україну. Після того, які ресурси будуть вичерпані, а експерти, я з ними погоджуюсь, говорять про вікно можливостей кілька місяців для Росії, яке закривається досить швидко. От після того, я думаю, що ми перейдемо до більш спокійної стадії замороженого конфлікту, який дасть нам можливість розвиватися, вирішувати свої проблеми. Не їхні, не Путіна, не ЛНР, не ДНР, а свої. Робити нам реформи, треба свої проблеми вирішувати. Абсолютно. Змінювати країну. Так. Дякую, спасибі. На жаль, час вичерпано, в новинах можемо мало говорити. Спасибі, цікава була розмова, ваша точка зору. Дякую. Глядачам нагадаю, що ми говорили з усім студії. Це дипломати, в минулому генконсул України в Стамбулі, голова Майдану закордонних справ Богдан Яременко.